Після Нового року життя українців може стати дорожчим. Піднімати ціни почали ще до свят. Наприклад, одеський провайдер Тенет попередив про збільшення вартості послуг на третину. Зросте і тариф на воду у два етапи. На першому зростання буде на 10% в період з 1 січня до 30 червня 2023 року. Збільшення цін на товари та послуги майже на третину прогнозують і в уряді. Такі дані опубліковані у пояснювальній записці до бюджету України 2023. Але деякі аналітики передумов для здорожчання не бачать. Як аналітик, так я можу звернути вашу увагу на падіння цін на нафту. Нафта у ціні дуже падає, і це є дуже незручним для Російської Федерації, тому що вони з цього мають дуже багато коштів, так, тобто це є їх заробіток. І в цьому сенсі ми можемо бачити, що ціни на продукти у нас з інфляцією у 15-20% не так сильно влетіли наверх, подорожчало все, але не в два, не в три рази. Так? І це пов'язано з тим, що ціни на нафту падають, бензин стає потроху дешевше, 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 і так і буде продовжуватися. Чому я кажу, що це у розрізі війни? Тому що увесь світ робить так, щоб нафта падала у ціні. Я взагалі не бачу причини росту ціни на хліб. Потому что у нас нет дефицита ни в одном продукте, ингредиенте, из чего производят хлеб. Единственное, что да, может вырасти стоимость, опять же, электричества, если будут работать генераторы на дизельном топливе, на бензине, а не электрические источники, которые более дешевые. Это, конечно, может как-то повлиять. А все остальное просто желание бизнеса заработать как можно больше. Потому что, скажем, елки в 2021 году по своей себестоимости никак не были дешевле. И вот в 2022 году мы видим, какая разница в цене. То есть, опять же, те же арбузы, которые были выращены в Одесской области, по затратам были на уровне 2021 года. Из-за того, что не было поступления данной продукции из других регионов, мы видим, какие были высокие цены. Так практически на все. Поэтому, к счастью, рынок работает. Рыночные законы никто не отменял. Деякі продукти харчування мають стати дешевшими, враховуючи, що Україна повертає свої території. Це є продукти питання, які, думаю, повинні подешевіти, з учетом того, що Херсонська область вже освобождена, Миколаївська область практично вся освобождена, це та територія, де вирощується основна маса овочів, фруктів. Для України, звісно, предложення буде значительно увеличено. Я думаю, що арбузів по 30 гривень, як в 2022 році, ми вже побачимо не скоро. Дуже цікавий ефект у нас сприяє стабілізації цін. Це та гуманітарна допомога, яка попадає на сьогодні в Україну. Україну підтримують, в тому числі гуманітарна допомога через харчі і тому подібне. Це реальні потоки. Регіон у нас має зіграти свою роль в стабілізації харчової безпеки в Україні, без сумніву. І Придунайський регіон себе в цьому році серйозно показав. І з продуктовою з точки зору, тобто виробництва, з точки зору виробництва і з точки зору логістики. Водночас готуватися треба до здорожчання будівельних матеріалів. І можна буде відновлювати економіку країни, в тому числі об'єкти інфраструктури, в тому числі жилі дома. И для этого понадобятся строительные материалы. К сожалению, большое количество предприятий, заводов, производящих стройматериалы, не рабочие и в нескорое время заработают, ввиду того, что они были в зоне оккупации, полностью разворованы, разрушены. И, скорее всего, то, что останется, будет работать в 3, а может даже в 5 смен. И, естественно, при таком спросе и предложении цены не могут не вырасти. Натомість українцям радять не скуповувати валюту, чекаючи її здорожчання наступного року. Бо у будь-якому разі в Україні основна валюта – це гривня. Якщо ви не хочете ніде бути в мінусі, так, то залишайте гривню, ви купляєте за гривню продукти, харчі, ви розплачуєте за комунальні послуги гривнею. Тому гривня вам завжди буде доречна. Тому зараз істерично купляти долари, я точно не бачу сенсу. Оставатися в гривні – це без ризику, це надійно, ви завжди зможете купити все, що вам необхідно. Тобто гривня – це ми живемо за гривню.